сам знімає покази, сам аналізує. В Миколаєві протягом останніх декількох місяців вивчали роботу спеціального обладнання, що допомагає дистанційно управляти лічильниками та іншими системами обліку. В департаменті енергетики розглядають можливість використання таких пристроїв, зокрема в соціальних об'єктах міста. Ця історія взяла початок восени минулого року, коли в Миколаєві вперше презентували дане обладнання. Тоді місто отримало в якості подарунку 5 пристроїв перевірити в дії, які було вирішено на пілотному проєкті. Для цього вибрав був один із районів, мікрорайонів міста, який обслуговується котельною на вулиці Свободна і її потребителі. Котельна плюс 4 потребителя. Были установлены приборы, которые дистанционно передают данные в единую систему сбора и анализа данных. По результатам этой работы мы уже видим те проблемы, с которыми сталкиваются и потребители, и тепловые сети, и можем уже сейчас давать какие-то рекомендации генерирующей компании по устранению данных проблемных участков. Серед виявлених переваг телеметричної системи управління – мінімізація витрат шляхом прогнозування та швидкого реагування в разі аварій, гарантія передачі точних даних, оптимізація та аналіз обсягів використаної потужності та, звісно, постійний доступ до інформації без жодних зусиль. Все це в комплексі дає можливість розраховувати не лише на більш ефективне використання ресурсів, а й на економію в платіжках жителів. Мы анализируем возможность и целесообразность применения таких систем. Если мы увидим, что да, действительно эти системы работают, то я думаю, что городу необходимо будет все-таки 21 век на дворе двигаться более быстрыми шагами к дистанционному управлению и сбору полученной информации. Анастасия Прокофьева, Сергей Каланжов для «Объективу».